Доброго вечора. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Далі коротко про головні теми випуску. На Варварівському мосту таксисти однієї із служб міста перекрили рух транспорту. Двоє людей загинули, двоє дістали травм. На проспекті Богоявленському зіткнулися Lexus та Deo. У Миколаєві вп'яте відбуваються спортивні змагання серед аматорів та професійних спортсменів «Залізна нація». Сьогодні близько 17:30 автомобілі однієї зі служб таксі міста перекрили рух транспорту на Варварівському мосту. Про це кореспондентам Суспільного розповів речник патрульної поліції Віталій Душко. Наразі Південнобузький, він же Варварівський міст, заблоковано водіями однієї з баз таксі міста Миколаєва. Вони не пропускають вони пропускають спецтранспорт, рейсовий транспорт, але не пропускають частні автомобілі. Нібито вимагають розслідування ДТП, яке сталося сьогодні вночі, там, де автомобіль Lexus зіткнувся з автомобілем Deo. Наразі на місці присутня патрульна поліція, інші служби намагаються розблокувати рух, але зараз поки рух затруднено. Двоє людей загинули, двоє дістали травм та були доставлені до лікарні швидкої медичної допомоги. На проспекті Богоявленському в ніч проти 7 грудня о пів на третю зіткнулися Lexus та Deo. Відбулася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобілів Lexus під керуванням 21-річного водія та Deo Lanos, за кермом якого перебував 36-річний таксист. Внаслідок ДТП водій та пасажир Deo Lanos загинули на місці події. Двоє пасажирів іншої автівки зазнали тілесних ушкоджень. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що якщо вони спричинили загибель кількох осіб, що карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. З місця події двох пацієнтів доставлено до закладу охорони здоров'я. Пацієнтів оглянуто, діагностовано травми середньої важкості, це забої м'яких тканин обличчя та грудних клітин. Пацієнтів оглянуто та запропоновано надання стаціонарної медичної допомоги, але вони відмовились від стаціонарної допомоги і відпущені додому. Зараз вони продовжують лікування обидва пацієнта амбулаторно. О 17:30 стало відомо, що 21-річного водія «Лексусу» слідчі затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та оголосили йому про підозру у скоєнні злочину. У Миколаєві в рамках правопросвітницького проєкту «Миколаївська школа параюристів» відбувся семінар. Учасники мали змогу прослухати виступи спікерів, дотичних до юридичної галузі та правової допомоги, а також поставити їм питання. Зареєструвалось 35 учасників. Це студенти миколаївських вишів та коледжів. Метою даного проєкту є популяризація правової культури серед молоді, а також розвиток Інституту параюристів Миколаївській області. Сьогодні буде підійматися це питання булінгу, проєкту «Шкільний офіцер поліції», доступ до публічної інформації, захист прав громадян і також роль параюристів у цивільних процесах. Серед присутніх як майбутні юристи та правники, так і люди, які навчаються за іншими напрямками. По-перше, оскільки викладаю в школі, викладаю історію правознавства, то цікавлюся саме правознавством. Так. І вважаю, що такі от заходи вони допомагають більш поглибити знання. Не просто йти по підручнику, йти по книжці, як то записано, а от саме такий спіч і розмова із спікерами, із фахівцями у неформальному режимі, воно, звичайно, краще допомагає опанувати особливості юридичної науки. Я навчаюся з напрямом електроніка,
І для мене це гарна можливість підвищити власні навички у консультації студентів, які навчаються разом зі мною. Я вважаю, що навички в юридичній площині будуть корисні як і мені, так і моїм студентам. Таке явище, як параюристи, в Україні з'явилося близько 5 років тому. Це одне з відгалужень безоплатної правової допомоги. Про діяльність параюристів розповіла директорка регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Наталія Гнатуша. На сьогоднішній день громадські радники і параюристи, вони вже є по всій території України. Це активні громадяни, які перенаправляють звичайних громадян, допомагають їм порадою, направляють до органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування для вирішення їх питань і проблем. Наприкінці семінару учасники отримають відповідні сертифікати. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Температура у Миколаєві не опуститься нижче нуля до 12 грудня, говорить провідний синоптик Миколаївського гідрометеорологічного центру Роман Мурмило. Відбувається дуже тепла погода. Це пов'язано з тим, що до півдня України надходить дуже тепле повітря Середземного моря. Тому у нас тепліше, ніж треба на цей період часу. Це називається період передзим'я, коли температура ще вище нуля середня, але нижче 5 градусів тепла. Тобто це нестабільний характер погоди, який наразі у нас пов'язаний з більш теплою повітряною масою, і ми ще зими не бачимо. Хоча більша частина території України вже відчула морози і сніг, сніговий покрив. Найближчим часом ми суттєвого похолодання не очікуємо. Будуть температури від 0 до 5 градусів тепла, а день 4-9 градусів тепла, але з 12 числа вже в Миколаєві та області будуть температури від 3 морозу до 3 тепла, і в Миколаєві близько нуля. Денні температури залишаться в межах 4-9 градусів тепла. Це десь до 15 грудня. Жим лежачи та станова тяга. У Миколаєві вп'яте відбуваються спортивні змагання серед аматорів та професійних спортсменів «Залізна нація». В змаганнях бере участь близько 180 людей. Тут військові та цивільні. Серед них є аматори та професійні спортсмени. 66-річний Вадим Кондратів – найстарший учасник змагань. Приїхав з міста Олешки Херсонської області. Чоловік має звання чемпіона світу з жиму лежачи. Найбільша вага, яку вижимав – 145 кілограмів. Це п'ятий турнір. Я брав участь у всіх 5. Я поки не знаю, хто у мене суперники. Ну, будемо сподіватися, будемо змагатися, будемо боротися, щоб бути в призерах. Організатор змагань «Залізна нація» Вадим Маринич говорить, на змагання приїхали учасники з різних міст України. Від Львова до Запоріжжя, Чернігів, Одеса, Придністров'я, Миколаїв, Херсон, Дніпро, Київ. Андрій Бойко – офіцер Національної гвардії України, частини 3039. Чоловік виступатиме у категорії професіоналів. Пауерліфтингом займається 5 років. Саме на цих змаганнях підготовки у мене, ну, як такого не було, тільки недавно приїхав з зони проведення операції об'єднаних сил, тому, ну, буквально тижні три підготувався. Виступаю по становій тязі серед професіоналів. На перший підхід поки що планую 230 кілограмів замовити, а там вже подивимося, як вийде. Наймолодший учасник змагань приїхав з Одеси – Олегу Реутову, 14 років. На цих змаганнях виступає вперше, підтримує хлопця його мама та тренер. Моя вага 51 кілограм і планую підняти 60 кілограм. Серед учасників 25 дівчат. Олександра Астахова з Миколаєва виконала першу спробу у жимі лежачи. Підняла 60 кілограмів. Вага дівчини – 52 кілограми. Просто тренуюсь, все, і є змагання, я виступаю на будь-які змагання, це може бути навіть непередбачувано. Мені кажуть, давай на неділі виступимо, окей, ми йдемо і виступаємо.
Разом з тренером на змагання з Херсону приїхав Вадим Михальцов. У хлопця ДЦП. Це перші його змагання. Змагатиметься у жимі лежачи. Планує вижити 80 кілограмів. Вага спортсмена – 66 кілограмів. Сьогодні намагатимусь віджати 80 кілограмів. Сподіваюся, що в мене вийде. Не хвилююся, є переживання. Якщо спортсмен не переживає, він програє. Є переживання. Але мандражу особливого немає. Я просто постараюся зробити те, чого мене вчили. І сподіваюся, що все буде добре. Цей хлопець, який показує всім, що дістатися до залу з сусіднього будинку 15 хвилин, потім назад, займаючись по 1,5-2 години на день, і коли просто дивишся на інших людей, які говорять, що у них не виходить, тому що робота, а я втомився після роботи, а мені ось треба піти відпочити, і ти просто дивишся на цю людину і мотивуєшся цим. О 20:00 відбудеться нагородження переможців. Нагадаємо, спортивні змагання «Залізна нація» започатковані в 2017 році за підтримки національного корпусу. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам мирного вечора. Побачимось.